фіналу є Ромі і Малофлотилію. Кайзер також бачимо зараз. Непогано йде Кайзер. Цілком вірно, що Кайзер зараз буде другим. Хоча підтягується Мала Флотилія. І боротьба за місця у фіналі у цьому рейсі буде дуже важкою. Поки що DBC зберігає свою перевагу, але їхня перевага за 200 метрів до завершення дистанції не виглядає такою, щоб вони могли заспокоїтися. Її треба лише збільшувати. Навіть аутсайдерів, якщо важко визначити, знаєте, настільки рівний заїзд підібрався. Перші 400 метрів, щоб без розриву йшли човни, от лише зараз на фініші вдома дається десь знак, і команди виключаються із настільки інтенсивної боротьби, не підтримують свій ритм. Чекаємо на завершення. DBC отримує свою перевагу, DBC більше змогли її розвинути, а другими перетинають фінішну лінію представниці Малої Флотилії. У такій непростій боротьбі Мала Флотилія не може здобути ось цю важливу путівку до фіналу без участі у півфінальному заїзді. Ось вони човни, які йшли 5-ю і 6-ю доріжками, прибули вперше. Цікаво, хто останній? Останній команді в цьому заїзді найгірше. По-перше, вона не потрапить навіть до півфіналу. Не буде просто там місця, так ще для однієї команди. І дуже прикро, звісно, в такій рівній боротьбі. Знаєте, коли дистанція без величезних відривів, так кілька разів ми вже бачили, що на дистанції 500 метрів там останній човен приходить на 9, 10, 11 секунд пізніше, аніж всі човни, які були попереду. Але зараз цієї ситуації не було. Так, однозначно, DBC перші, другий Мала Флотилія, випередили чехів, чешок. Так, ну, а останнім спортсменів Атлантіс фінішував. Атлантіс був ті. Саме команда з Об'єднаних Арабських Еміратів може не потрапити навіть до півфіналу. Ось так з Кучині виходять майбутні фіналістки. Dragon Boat Club та Мала Флотилія. А от ще трьом командам, і це, скоріш за все, чистий Dragon Force, це Ромі, Каноe та Кайзер, доведеться позмагатися у півфіналі. Так, дійсно, останніми прийшли представниці Об'єднаних Арабських Еміратів. Атлантіс не потрапляє до фіналу. Dragon Force, Kaiser та Ромі будуть там учасницями іншого кваліфікаційного заїзду жінок. Нагадаю, напряму потрапили Пармалей та Іскар Роман. Час, між іншим, в цьому заїзді був кращий. Швидкість